Мінус міністр екології, плюс новий голова Служби безпеки України. Депутати нині результативно провели кадрові ротації у вищих органах влади і є відомості, що зупинятися на досягнутому не збираються. Просять прем'єр-міністра внести подання на звільнення з посади міністра охорони здоров'я. Про стратегію з тактикою залаштункової кадрової війни на владному Олімпі – Марія Васильєва. Василя Грицака призначають головою СБУ майже безпрецедентною кількістю голосів. Протеже президента дружно підтримує навіть опозиційний блок. І не шкодує компліментів не лише президентська фракція. За останні 18 років це найбільш професійне кадрове правильне рішення, тому що всі інші люди, там, пам'ятаєте, були Якименки, Хорошковські, вибачте, ще деякі. Вони не знали навіть, що таке оперативно-розшукова справа і що таке агентурно-оперативна робота. Ця людина знає. Натомість не підтримала призначення Грицака «Самопоміч». У фракції не розуміють, чому президент не провів обіцяних ним консультацій щодо кандидатури. Вважають, що Грицак, який до того очолював антитерористичний центр СБУ, так само несе відповідальність за корупцію з перепустками у зоні АТО та контрабанду. З декларації, яку подав Грицак, видно, що він та його родина при доволі скромних доходах має дві квартири, дві земельні ділянки, орендує 400-метровий будинок та володіє 5 автомобілями, серед яких новенький лендровер дружини. Вважається неприйнятним, коли ми призначаємо людей, що все життя провели в СБУ, але мають люксові машини, багато квартир. Як сам Василь Грицак зізнався вчора на фракції, відпочивали в Дубаї на свій день народження. Мій особистий біль, який багато громадських організацій, переселенців піднімають, це система перепусток. Вона була народжена Службою безпеки, вона підтримується Службою безпеки. Це новий вид корупції. Кулуарами тим часом прогулюється щойно звільнений депутатами міністр екології Шевченко. Ділиться планами на майбутнє. Каже, що хоче займатися політикою, або піти у команду Саакашвілі, або стати мером якогось з великих українських міст. Шевченко, якого звільнили за корупцію та недбальство, тепер погрожує судом усім своїм кривдникам. Вчора ми подали проти пана Ляшко. Зараз готуємо позови проти Чорновол, проти Ємця, проти Пашинського, проти Помазанова. Тому що всі вони говорили неправду, вони наводили наклепи на мене в засобах масової інформації. Хто буде новим міністром екології, ще невідомо. Батьківщина, за чиєю квотою був призначений Шевченко, відмовилась вдруге делегувати в уряд свого висуванця. А тут ще й трапилась вакансія міністра охорони здоров'я. Олександра Квіташвілі критикують за безініціативність та за те, що занедбав кричущо важливі справи. Згадайте, як ми раділи, коли прийняли величезну суму для лікування воїнів АТО і онкохворих. І що, міністерство навіть не зібрало комісію для того, щоб відправити цих людей на лікування. Троє із черги вже померло. Згадайте ситуацію з вакцинуванням дітей. Вакцин просто немає. Просто немає. Ні безкоштовних, ні коштовних. Міністр Квіташвілі нарешті здався і написав заяву про звільнення. Нарікає на бюрократію та корумпованість, які заважали реалізувати його реформаторські задуми. Каже, що лишався маленький крок до початку реформи, як йому обрізали крила. Я хочу, щоб в Україні з'явився прецедент, коли один чоловік уходить без істерик, без не знаю, там, обвинений. Я хотел довести все до конца, и я очень сожалею, что такая ситуация сложилась как раз в тот момент, когда вот остался маленький такой шажок. Утім, вибору йти чи лишатись у Квіташвілі не залишилось. Прем'єр розпорядився готувати подання про його звільнення, а профільний комітет парламенту уже схвалив проект постанови про відставку міністра. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор 2+2.